Вітаю вас. Це програма «Чергова частина» і я її ведучий Олег Любишкін. Сьогодні у випуску ви побачите наступне. Подвійне ДТП. Поповнення у поліції. У Житомирі заміновано вокзал. Повідомлення такого характеру отримали правоохоронці. За розмінування зловмисники просили навіть викуп. Про який саме вокзал йдеться, поки що невідомо, тож правоохоронці оперативно перевірили усі три вокзали у Житомирі, у тому числі і залізничний. Більше про це дивіться далі в сюжеті. Близько 11:30 до правоохоронця надійшло повідомлення про замінування одного з вокзалів Житомира. Який вокзал заміновано, у повідомленні не йшлося. Нині на залізничному вокзалі працює слідчо-оперативна група та служба ДСНС. Скинула інформація про замінування. Саме цей вокзал замінували? Не можу вам точно сказати. Що трапилося тут? Доброго дня, не даємо коментарів. Вас ви евакуювали, що трапилося, скажіть? Сказали, що замінований з того залу. А ще що знаєте? Що не знаю. Згодом до залізничного вокзалу прибули сапери та кінологи. На центральному автовокзалі в Житомирі обстановка спокійна. Прибувають та відбувають автобуси, на платформі скупчилися люди. Приміський автовокзал евакуювали. Вхід та вихід перекрили стрічками і туди нікого не пускає поліція. Добрий день. Скажіть, ви куди збиралися їхати? Куди їхати? Додому їдемо? Куди ми їдемо? А куди вам? В Ліщин. І що вам сказали, чого не пускають? Що замінірований цей вокзал. І як тепер будете добиратися? Буде автобус, підождемо. Не кажуть, скільки треба чекати? Час, говорять ще. Без коментарів. А чого ви евакуювали, а там люди торгують? Прес-центр без коментарів, все. Тобто тим людям не загрожує небезпека? Я вам вже відповів на ваше запитання. А чого ви не вийшли за стрічку? Куди? Думаєте, що вам не загрожує небезпека? Загрожує. Ми далеко стоїмо, ми далеко стоїмо від них. Це перше тут таке? Ви тут торгуєте вперше? Ну, може бути, другий раз. За який час? В течение 3 років. Повідомлення надійшло анонімне електронною поштою, і воно було приблизно такого змісту, що у місті Житомирі заміновано вокзал, і у разі непереказу коштів на рахунок у розмірі близько 500 000 гривень. Буде здійснено вибух на вокзалі. Вибухотехнічний підрозділ поліції має відповідну штатну структуру, яка дозволяє одночасно працювати кільком групам, забезпечуючи перевірку повідомлень і з'ясовуючи, чи є загроза життю і безпеці громадян. Відповідно, за цим фактом відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань і заходи для встановлення особи, яка здійснила це повідомлення, вже розпочалися. Одночасно із перевіркою самого повідомлення. У будь-якому разі відповідальність статті передбачає обмеження або позбавлення волі на кілька років. Станом на 14:40 перевірили усі три вокзали. Вибухівки та небезпечних предметів на жодному не виявлено. Світлана Самійлик, Лада Швенко, телеканал СК1. У Ємільчинському районі поліція почала розслідування вбивства через необережність. Подія сталася у лісовому масиві району. Як встановили поліцейські, прибувши на місце, на території нежилого села Косяк під час полювання заявник 1967 року народження вистрелив з рушниці у напрямку руху звіра. Однак у результаті поранив у спину іншого мисливця, 55-річного жителя Ємільчиного. Від отриманих травм чоловік загинув. Також у ході першочергових заходів встановлено, що мисливська зброя відповідним чином зареєстрована і на лежить заявнику. Нині його затримано, зброю вилучено. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді обмеження чи позбавлення волі терміном від 3 до 5 років.
Минулих вихідних під час полювання в Ємільчинському районі один із мисливців, 50-річний місцевий мешканець, випадково застрелив свого односельчанина, 55-річного місцевого мешканця. Внаслідок отриманих поранень він загинув на місці. Зброя у мисливця вилучена, і він зараз затриманий, і тривають слідчі дії. У Житомирі поліція затримала нападника на продавця косметичного магазину. Як встановили поліцейські, у магазин косметики зайшов хлопець, який спочатку спокійно спілкувався з продавцем, а потім накинувся на неї з молотком. Коли дівчина впала, нападник забрав її мобільний та втік. У результаті нападу 27-річна житомирянка отримала тяжкі тілесні ушкодження і перебуває на стаціонарному лікуванні. За вказаним фактом було розпочато кримінальне провадження за ознаками правопорушення. Правоохоронці опрацювали десятки годин записів камер відеоспостереження, у результаті чого встановили особу і затримали 21-річного жителя обласного центру. Речові докази його причетності до злочину було вилучено. Нині вирішується питання про обрання для нього міри запобіжного заходу. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі терміном від 8 до 15 років. Оперативники Житомира практично по гарячим слідам вийшли на слід цього злодія. Його затримано, мобільний телефон він встиг перепродати. Зараз він дає свідчення по замаху на вбивство та розбій. У Черняхові поліцейські затримали підозрюваного у замаху на вбивство. До лікарні було доставлено 33-річного жителя районного центру з осколковими пораненнями ніг. Як з'ясували поліцейські, травми чоловік отримав у результаті вибуху гранати, кинутої на його подвір'я. Потерпілого терміново госпіталізували, а повідомлення про подію передали до поліції. Правоохоронці встановили, що потерпілий не міг самостійно своїми діями спричинити вибух. Він стався відповідно до зібраних на місці події речових доказів через гранату, закинуту у подвір'я сторонньою особою. За цим фактом було розпочато кримінальне провадження. Подвійне ДТП сталося на 24-му кілометрі автошляху Житомир-Чернівці неподалік села Рудня Пошта. Попередньо встановлено, що водій автомобіля Toyota Coaster, 47-річний житель Хмельницької області, рухаючись у напрямку Житомира, здійснив наїзд на пішохода, який перетинав дорогу поза межами пішохідного переходу. Чоловіка від удару відкинуло на смугу зустрічного руху, де на нього здійснив наїзд автомобіль Mercedes під керуванням 46-річного жителя Хмельницького. У результаті ДТП пішохід, 67-річний житель села Рудня Пошта, від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події. Нині усі обставини ДТП з'ясовуються у рамках розслідування відкритого кримінального провадження. У селі Слободище Бердичівського району у результаті ДТП травмувалися двоє парубків. Попередньо встановлено, що водій автомобіля Volkswagen Passat, 24-річний житель району, рухаючись вулицею села, не впорався з керуванням, в'їхав в металеву огорожу приватної садиби. У результаті ДТП водій автомобіля отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований до лікарні. Також з травмами до медичного закладу був доставлений пасажир легковика, 22-річний місцевий житель. Триває з'ясування причин і обставин події у рамках розпочатого кримінального провадження. Під час патрулювання автошляху Київ-Чоп за порушення правил дорожнього руху патрульні зупинили вантажний автомобіль «Вольво» із напівпричепом, котрий перевозив лісову продукцію. Під час перевірки документів на вантаж патрульні поліцейські встановили, що довжина колод дубу не відповідає зазначеній у товаротранспортній накладній. Для встановлення усіх обставин події на місце зупинки патрульні викликали слідчо-оперативну групу Новоград-Волинського відділу поліції. Майже 300 одиниць зброї здали жителі Житомирщини до поліції лише за один жовтень місяць. Підводячи підсумки проведених в жовтні місяці місячника добровільної здачі зброї, можна констатувати, що більшість громадян до цього віднеслись сумлінно. Всього до відділень поліції було здано 291 одиницю зброї і також пристрої для відстрілу гумових куль. А також було здано 1300 боєприпасів різного роду.
20 поліцейських склали присягу на вірність українському народу. Молоді правоохоронці поповнять колективи відділів поліції у 13 районах Житомирської області. 20 поліцейських урочисто склали присягу на вірність українському народу. Серед них – 8 дівчат. Усі вони – випускники Житомирського навчального центру підготовки поліцейських. Тут вони пройшли первинне профнавчання. Молодь поповнить ряди сектору реагування патрульної поліції та конвойної служби у 13 районах Житомирщини. Я – Колесник Євгеній Степанович. Я – Каленський Олександр Володимирович. Я – Стащук Максим Сергійов. Я – Зайченко Сергій Анатолійович. Я – Яковчук Роман Сергійович. Усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції та законів України. Дотримуватися Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. З гідністю нести високе звання поліцейського. З гідністю нести високе звання поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Я впевнений, що ті знання, які ви отримали під час навчання, ви з повною відповідальністю будете нести всю свою службу під час служби в поліції. Тому бажаю на цьому шляху вам впевненості, виконання всіх законів, які ви вивчали і маєте втілювати життя, і щоб ваші виходи на службу завжди дорівнювалися повернення зі служби. Я вже доволі давно хотіла потрапити саме в ці лави, мене цікавить саме ця робота. Як то говорять, у нас іде реформа в поліції, хочеться щось змінювати. Я думаю, що молодь саме зможе щось змінити. Просто хочеться зробити щось корисне для суспільства, щоб було помітно це. Я навчався на вчителя фізкультури, але бажання в поліцію піти пізніше прийшла, так сказати. Ну, навчали нас дуже багато чого, основні якісь правові основи надавалися також, вміння вогневої підготовки та тактичної. Гасло Національної поліції! Служити та захищати! Гасло навчального центру! Знати, вміти, вірити! Вітаю! Світлана Самілик, Віталій Савін, телеканал СК1. Правоохоронці просять допомоги у розшуку людей. Якщо ви бачили осіб, які зображені на фото, або вам відома будь-яка інформація про їхнє місце перебування, терміново повідомте на лінію 102. Це всі події на сьогодні. Будьте обачні, вкрай обережні, бережіть себе і своїх близьких.